32-річний київський художник Євген Коршунов вже декілька днів порається у ландшафтному парку поблизу маєтку Орловських. В старовинному палаці, де також діє музей, тепер приймають переселенців з різних міст України. У село Маліївці на Хмельниччині чоловік приїхав з Броварів. Там доглядав за дідусем, який помирав. На момент смерті родича 5 березня сусідні села Богданівка і Велика Димарка зайняли росіяни. Наш дім, так сталося, що він на перетині двох стратегічних вулиць, і там ще блокпости створили. Ну, себто там воєнна інфраструктура поруч з нашим домом розмістилася, і стало нам очевидно, що якщо будуть удари, то точно постраждаємо і ми також. В селі киянин опинився з мінімальним набором речей, став на облік у військкомат. Затримуватися не планує, але час проводить з максимальною користю. Ми тут уже з сестрою обійшли це село, кілька сусідніх. Красива природа є поруч, там водопад, сам маєток цікавий. Живеться добре, висипаюсь. Режим у мене вже як у школяра, там, о 22-й лягаю, о 6-й встаю. Ганна Фокіна – мешканка будинку біля київської телевежі, в яку поцілили російські окупанти. Жінка бачила той момент, коли у споруду влучили снаряди, і саме тоді вирішила виїхати. Киянка досі згадує тисняву на вокзалі і те, як вони з подругою спочатку зневірилися знайти місце у вагоні. Були з Грузії чоловіки, які теж намагалися добратися до кордону, щоб попасти додому. І всі стали такі, знаєте, привітливі такі. Проводниця запропонувала, ходила, пропонувала чай нам, каву. І люди потім розговорилися, і дуже було приємно. Настільки, кожен питався розповісти свою історію, і як він тут опинився в тому вагоні. Ми саме старше тут, я і моя подруга Тетяна, тобто мені 61 год, їй 60. Ну, тим не мені, нам тут дівчата так стараються, і Настя, і дівчата, що працюють. Вони для нас стараються создати всі умови і зробити нам так, щоб нам було тут зручно. Хоча зручностей, як такових, тут не так багато. Ви знаєте, до всього людина звикає, і дякувати всім робітникам цього музею, що вони так, як вам сказати, змінили свою професію на другу і стараються зробити все можливе і неможливе для того, щоб нам тут було зручно. Матрос, просто батьки залишились там. Сьогодні дзвонила, живі. А це Ольга, яка поряд з війною живе останні 8 років. Від її будинку у Мар'їнці до так званої ДНР всього 10 хвилин пішки. Людей тут важко налякати вибухами, проте цього разу все було страшніше, ніж зазвичай. Ми сіли на платний автобус, тому що евакуаційних не було в те время, яке ми їхали. Ми сіли, щоб я з трьома дітьми виїхати оттуда. Ми доїхали до Дніпра. І в Дніпрі ми сіли на евакуаційний поїзд. Ми 4 години простояли в очереді. Там вони зробили отак от коридор, і акуратно там стоять і воєнні хлопчики наші. І вони там контролюються все. Вони там запустили якусь часть на перон, розсадили в вагони, остальних вони не пускають. І отак от по очереді вони так садять. От оттуда ми доїхали до Хмельницького. А в Хмельницькому доїхали до Дунаївців потім, а в Дунаївці вже ми знайшли машину, хто нас сюди привезе. Ми таксі наняли, тому що сказали, що автобуси нічого сюди не їздять. Першими ж біженцями тут стали ось ці волохаті і дуже лагідні поліські коні. Відновленням породи займалися на хуторі Щербаті Цуглі, що на Київщині. Звідти ще в січні для подальшого розведення вдалося вивезти 7 тварин. Знайомий, який цим займається, Юрій, він до мене звернувся з тим, що давай ми до тебе привеземо цих коней. Може бути війна, ми на кордоні, прямо під Чорнобилем. Я кажу, Юра, та яка війна, не буде ніякої війни, але якщо коні до маєтку, то привозь, ми з радістю приймемо. Від початку повномасштабного російського вторгнення у Маліївецькому музеї прийняли близько 200 переселенців з Києва, Харкова, Краматорська, Мар'їнки. Більшість постояльців залишаються всього на одну ніч. Наразі на постійній основі мешкає 25 людей.
Умови досить стерпні. Ми всі переоцінили значення наших умов, тому що дах над головою, тепло, душ і кухня – це вже дуже багато для того, щоб було як жити, а деколи досить для щастя. Ми просимо всіх допомагати. Тобто у нас така трудотерапія, у нас можна допомагати доглядати за кіньми, у нас можна працювати в парку, просто загортати опале листя, замітати доріжки. І люди після цього повертаються такі зігріті, з посмішкою, вони відволікаються. Нам добре, тому що ми доглядаємо за парком, а їм добре, тому що вони відволікаються від проблем. Продукти людям приносять волонтери, готують місцеві селяни. Частину їжі переселенці докуповують в крамниці. До речі, музей не припинив роботу та продовжує готуватися, як тут кажуть, до дивного туристичного сезону. Я повернулася вчора з Варшави, де я зустрічалася з нащадками роду, який колись будували тут цей музей. І ми говорили про реставраційні роботи. Вони нам навіть дали кошти для того, щоб ми виконали зараз первісні протиаварійні роботи. Зараз ніхто не буде давати коштів на реставрацію, але вони просто з власної кишені дають на ті роботи, які нам треба протиаварійні провести терміново. Крім того, пані Мариля Мархоцька, це нащадок того славнозвісного редукса, який ми колись в Миньківцях зробив свою державу, звільнивши всіх селян з кріпацтва. Вона нам передала дуже багато методичних таких посібників по реставрації, по хворобі стін, по реставрації фресок. Нагадаємо, палац Орловських зведений наприкінці 18 століття. У 1921 році маєток націоналізували. Згодом в ньому заснували лікарню, а в часи Другої світової війни тут діяв госпіталь для військових з пораненнями очей. Останні десятиліття перед переформатуванням у палаці розташовувався дитячий санаторій «Світанок» для профілактики туберкульозу. Вже навесні 2021 року рішенням депутатів Хмельницької обласної ради в будівлі заснували музей.